Мелітополь, пів на восьмого ранку, проспект Богдана Хмельницького. На зупинці амбулаторія, за підрахунками Суспільного, четверо людей. Двоє з тих, хто погодився поспілкуватися, сертифікат про вакцинацію мали. Одна – ні. Я вакцинувала 17-го числа. Я вакцинувалася 17 вересня, а другий раз вакцинуватимуся через 4 дні. В усіх маршрутках вимагають або сертифікат, або довідку про те, що не підлягаєш вакцинації. Звісно. Прививку делав ковід. Звичайно, маю сертифікат з лікарні. Зробив щеплення від ковіду. Вакцина Модерна. Забрав сертифікат у свого лікаря. Забрав учора, бо дізнався новину, що треба буде його показувати, що в маршрутки без нього не пускатимуть. Час, да, конечно. Ну що, надо сертифікат? Ви вимагаєте сертифікат, правильно я зрозумів? Да. От мені просто інтересно, як мені просто цікаво, як можна дістатися лікарні. Лежить у мене чоловік в онкології. Мені треба годувати його через трубочку. Ось я отримала пенсію 1900 щойно. Я й сама хвора онкологією. Я можу поїхати хіба що на таксі. Який ПЛР-тест? Мені взагалі не можна робити це щеплення. От ви мені скажіть, що це таке? Через такі карантинні обмеження зросла кількість мелітопольців, які звертаються до лікарень. Сьогодні в амбулаторії номер 3, що на проспекті Богдана Хмельницького, виділили додатковий персонал у центр вакцинації. Адже у чергах стояли не тільки ті, хто прийшов зробити щеплення, а й ті, кому потрібно отримати сертифікат про вакцинацію, щоб скористатися громадським транспортом. Ну, насчет сертифіката я, звісно, проти. Щодо сертифіката, я, звичайно, проти. Але якщо така ситуація, якщо воно потрібно, то так. Потрібно берегтися, раз така ситуація. У мене сертифікату немає, я не щепилася. Чоловік от взяв. 15.07.21. Вакцинувався 15.07.21. Я для того і прийшов, щоб його взяти. Якщо треба, там на роботу спішиш чи куди-то, да? Якщо людина на роботу поспішає, поки зайде в маршрутку, покаже сертифікат, а водій? Я должен у водителя требовать тоже. Це ж я і у водія повинен вимагати. Покажіть сертифікат. Він же також повинен вакцинованим бути. Водії маршрутних таксі на спілкування не погоджувалися і після 9.00 роз'їхалися, аби вийти на лінію знову з 16.00. Знайти їх на кінцевих зупинках транспорту, зокрема біля ринку, залізничного і автовокзалів, Суспільному не вдалося. Розстояння, да, для мене небольше. Відстані в Мелітополі невеликі для мене. Мені відносно недалеко ходити на навчання, а людям, яким далеко їхати і літнім, це, мені здається, велика проблема. Я не вакцинувалася, не дуже цього хочу, бо чула про випадки, коли людям бувало погано після цього. Можливо, мене це лякає. Я не знаю, чого чекати і що зі мною буде. За останній тиждень ліжковий фонд із захворілими зріс 4 рази, і наші медики звернулися до органів влади з проханням вжити заходів. Наш відділ охорони здоров'я запропонував зробити режим роботи наших перевізників таким. Вранці з 6 до 9, щоб люди могли дістатися на роботу, і ввечері з 16 до 19, і перевозити пасажирів за наявністю сертифікату про вакцинацію або довідки про неможливість зробити. Є у нас обмеження і в роботі закладів громадського харчування – працювати з вакцинованими співробітниками. На регіональній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення про створення ще одного шпиталю у Якимівці. В Якимівці створили додатково 50 ліжкомісць, повідомила Ірина Рудакова, бо Мелітопольська інфекційна лікарня невдовзі переповниться. На базі нашої лікарні розгорнуто 350 ліжок для надання допомоги ковідним пацієнтам. На сьогодні їх наповнюваність практично 90%. У нас темп приросту останнім часом 30-40 пацієнтів за добу. З тих, хто зараз шпиталізується, всі не вакциновані. Одиниці бувають вакциновані. Я, як жителька Мелітополя і як епідеміолог, зробила б карантинні заходи ще жорсткіші, бо я бачу, як працюють наші лікарі-інфекціоністи. Практично без вихідних, цілодобово. Не завжди встигають надати допомогу так швидко, як хотілося б. Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.